Щоквартально працівниками служби цивільного захисту населення у Надвірнянському районі проводяться екскурсії-навчання для школярів старших класів, де розповідають про роботу рятувальників та в черговий раз нагадують про безпеку життєдіяльності. Разом із школярами в екскурсії взяли участь наші кореспонденти. Посидіти за кермом справжнього пожежного автомобіля чи приміряти спеціальний одяг – таку можливість учні надвірнянських шкіл мають нечасто, але сьогодні саме цей випадок. Такі заходи для школярів проводяться кілька разів на рік. Це для них унікальна можливість побачити зсередини важку працю рятувальників, розрекламовану та романтизовану Голлівудом. Одна справа, коли на уроках безпеки життєдіяльності вчитель їм розповідає про пожежі чи надзвичайні ситуації, та значно цікавіше почути розповіді тих людей, для яких небезпека – це частина життя. Рятувальники сподіваються, що такі екскурсії для школярів дадуть змогу попередити та запобігти виникненню надзвичайних ситуацій. Учням тут розповіли і про структуру служби в районі, показали техніку, обладнання, розповіли про причини виникнення надзвичайних ситуацій та в черговий раз нагадали, як їм діяти в надзвичайних ситуаціях. Доводимо до молодих людей, це тобто до учнів 5-х, 6-х, 7-х класів, от, доводимо, які на даний час в районі є пожежні автомобілі, яка є техніка, які є засоби пожежогасіння, розказуємо їм про причини пожеж, які виникають в населених пунктах нашого району, для того, щоб довести до людей ті причини, і щоб вони, як то кажуть, в подальшому не повторювали. Окрім таких екскурсій для школярів, працівниками служби соціального захисту населення проводиться також профілактично-роз'яснювальна робота і серед жителів сільської місцевості. Також проводимо відпрацювання населених пунктів правилам пожежної безпеки, де працівники інженерно-інспекторського складу раз в місяць виїжджають з працівниками міліції, з працівниками РЕСу та ГАЗу, з депутатським корпусом, проводять такі навчання правилам пожежної безпеки в населених пунктах. Сучасний світ, що нерозривно пов'язаний із застосуванням різноманітних електроприладів, вимагає від нас особливого контролю за дрібницями в побуті. Якщо людям про це толкувати ще з шкільної парти, то можна сподіватись на те, що нещасних випадків, а особливо пожеж, спричинених людською недбалістю чи то неуважністю, буде значно менше. Володимир Голіний, Ігор Клюфінський, новини телеканал «Раї».